Їсти потрібно для того, щоб жити. А от що робити, коли їжа вбиває нас? Якість продуктів харчування в Україні бажає бути кращою. Нема контролю виробництва та постійних санепідеміологічних перевірок. К сожалению, государственная политика нашего государства последние 2-3 года направлена на то, что сняты те, ликвидированы, скажем, те службы, которые отвечали за качество наших продуктов, за то, что те службы, которые проводили периодические проверки и на предприятиях, и в сетях общественного питания. Уся відповідальність за якість продукції лягає на виробника. Сейчас у нас такое, я бы сказала, подход европейский, то есть это то, что рассчитано на общество высокоморальных и, опять же, осознанных людей. То есть вся ответственность за качество продуктов переложена на промышленника. То есть он должен быть настолько сведомым, хорошее украинское слово, чтобы его продукты, вот он сам отвечает за что они вот реально отвечают стандартам. То есть не являются обязательной уже стандартизации. Изменено в этом плане, на законодательном уровне изменен этот подход. Та назвати деяких виробників та продавців свідомими, на жаль, не виходить. На ринках та в супермаркетах усе частіше трапляються випадки продажу неякісних продуктів. Тепер теж в неділю взяли і чуть м'ясом, чесно говоря, не потрувилися. Запечатано було, ми не знали. Видите, я взяла, я все брала таке, мене наговорили взяти таке, і воно не якісне. І слава Богу, що ми увіділи, що так сталося. Що перший малий узнав нас. Я, мама, то не добре м'ясо, я понюхала, точно не добре. Не відповідає якість навіть тим показникам, які пишуть на обгортці. Ну, зокрема, це стосується сирів, дуже складно вибрати якісний сир. Не знаєш, чи то молочний продукт, чи то дійсно, чи то сирна маса, чи то сир. Де є умови зберігання, так сказати, технічні умови, то можна купляти. А на ринках я б нікому не радила, тому що жара. Мені страшно би було купувати, тим більше, якщо брати для діточок, для маленьких, це просто жах. У таких випадках варто звертатися до спілки споживачів, а також самому ретельніше перевіряти продукцію. Завжди дивіться на строки придатності. Якщо на упаковці ви помічаєте повторне маркування, то це явна ознака відмовитись від цього продукту. Купуючи будь-який продукт, кожен із нас насамперед звертає увагу на ціну та зовнішній вигляд. Візьміть за звичку читати склад продукції. Ми часто не звертаємо на це увагу, але у тому випадку, якщо виробник чесно вказує склад продукції, ми також забезпечуємо себе якісним товаром. У складі продукції на першому місці має стояти інгредієнт, якого у продукції найбільше. І наостанок, не соромтеся понюхати вироби з м'яса, а також не купуйте молочні продукти на стихійних ринках, особливо влітку. Зважаючи на те, що перевіряти якість продукції щодня або без перевірки немає кому, слідкувати за тим, що маємо, повинні самі.